Суддя Львівського апеляційного суду збив на смерть пішохода. Аварія сталася на трасі Київ-Чоп неподалік Львова. Від отриманих травм чоловік помер у лікарні. Всі подробиці знає Христина Гашенко. Того вечора за кермом автівки був суддя Львівського апеляційного суду Іван Гуцел. Повертався додому. На трасі Київ-Чоп неподалік села Тростянець збив 69-річного пішохода. З місця аварії суддя не втік, викликав швидку та поліцію. Використовувався драгер, на місці не було встановлено якихось алкогольних ознак, алкогольного сп'яніння. На даний час немає висновків експертизи, попередньо суддя був тверезий. Аварія сталася на неосвітленій ділянці траси. За інформацією правоохоронців, потерпілий нібито намагався перейти дорогу в забороненому місці. Говорити про трагедію родина загиблого відмовилася. Ні, не хочу вступатися. Зараз парастас і похорон на нас. Мені зараз трошки не до того. З Іваном Гуцелом ми зустрілися неподалік військового госпіталю, де він проходить обстеження. Каже, високий тиск. Відкрив лікарняни. Розповідає, вранці на роботі був, слухав справу. Про аварію говорить коротко. Не порушуючи правила дорожнього руху, на ділянці автодороги можна назвати кілометр 528 кілометр 400 метрів. Ну і мені перебігав дорогу пішохід. Уникнути зіткнення мені не вдалося. Це вже обставини і так далі. Вони вже будуть встановлені слідством. Допоки немає необхідних експертиз, Івану Гуцелу підозру не оголошують. Якщо ж його вину визнають, судді загрожує до 8 років в'язниці. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці телеканал Інтер, Львів.